Шановне товариство, сьогодні ми планували проводити віче відродження, так як ця перемога, яку ми всі з вами, власне, оцими майданами здобували, і ми бачили, як крок за кроком українська держава стає українською. Але, на жаль, у ці останні дні, які ми бачимо, що зараз ми маємо іншу ситуацію. І я хотів би розпочати наші вічі з хвилини мовчання. З хвилини мовчання за нашими героями. І сьогодні вночі помер Олександр Ліщенко. Це отаман козацького полку екологічного, з яким вчора, який займався охороною нашого намету, з яким ми вчора, власне, планували ще охорону нашого Майдану. Прошу хвилину мовчання за загиблих. Сьогоднішнє віче, власне, повинно показати Україні, всій Україні, і Сходу, і Півдню, наскільки ми єдині, що ми є українська нація, непоборна українська нація. Ця наша витримка, яку зараз ми демонструємо в випадку агресії Кремля, ми показуємо свою силу, свою потугу і свою могутність. Я прошу всіх виступаючих, сьогодні на віче ми говоримо про захист української державності. Сьогодні на віче ми забули про всі непорозуміння, про все, що було до того, про те, що десь є невподобання. Сьогодні ми говоримо про захист української державності. І як завжди ми розпочинаємо своє віче з молитви. Просимо святих отців. Благословен Бог наш, завжди нині, повсякчас і на віки віки. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, царю небесний, очищення душі. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю, Сину і Святому Духу, єдині, час і навіки віки вам. Шановна влада, шановні керівники Майдану,
шановна самооборона, шановна громада. Сьогодні скорботний день в нашій українській державі. Скорботний від тим, що вислів «бактерії розвиваються в сприятливому середовищі, гнилосно в відповідному» пряме відношення має до нас з вами. І ось чому. Тому що сьогодні, якщо вдається недругам сіяти безлад, якщо вдається недругам кидати камінь порожнечі серед нашого народу, значить 300 років української бездержавності лягли важким тягарем на нас з вами. І напевно тому сьогодні вже 20 років української державності, а ми черепашним кроком рухаємося до творення тієї української держави, за яку поклали свої голови кращі сини і дочки нашого народу. Безумовно, якщо ми були б сьогодні такими єдиними, як Латвія, Литва, Естонія, навряд чи було б сьогодні такий стан речей, який сьогодні є. Не могло б бути місця введення військ на нашу територію. Не було б причини, як немає сьогодні причини ні на сході, ні на заході не любити, ні на півночі, ні на півдні не любити друг друга. Незалежно від того, на якій мові він говорить. Так історично на даному часі є, що ми багатонаціональна, але древня українська держава. І однаково п'ють воду з джерел цієї землі. І росіяни, і грузини, і євреї, і інші, хто тут проживає. І чи це у Львові, чи це в Луганську, чи це в Криму, ніякої немає проблеми. Одна проблема є – гріх. Сьогодні ми згадуємо вигнання Адама з раю. За що? За гордість. За той гріх, який ввійшов і через нього в людину. Дениця був скинутий з неба. І сьогодні ті, хто гордоливо поглядають на наш український Майдан, ті, котрі гордоливо поглядають на наш розбрат, і як шуліки пробують скористатися ситуацією, повинні згадати свої історії. Так символічно є, що в 1605 році на російський престол хотів зійти лише Дмитро ІІ. Хто закликав народ самоополчитись, самооборону створювати? Ні війська, нічого. Патріарх Гермоген. Тому що і внутрішня, і зовнішня ситуація була така, що держави майже немає. Ідентично з нашою. Всі ви закінчили школи і пам'ятаєте, і повинні це пам'ятати росіяни. Що поправило ситуацію? Гріх? Ні. Молитва. Патріарха Гермогена замучили, але він зробив заклик до Мінна Пожарського. І в нас є такий Мінний Пожарський. І сьогодні ви всі стоїте не в боротьбі захоплення чужих територій, а в відстоюванні своїх. Гімн наш, який делікатний, благословенний. Згинуть наші ворожі, які Христа на сонці. В світі немає такого гімну. Ми не войовничий, не агресивний, не експансійний народ. Але чим закінчилась історія в Росії? Що коли церква закликала Бога на допомогу і під церковні знамена став народ, що сталося? Окупанти були викинуті. Бог так створив, що
народ вибрав. І повинні це вони пам'ятати. І ми сьогодні стаємо з Богом. Ми ні на кого не йдемо, нічого не вимагаємо. Ми просимо дати спокій нашому народу. І ми розберемося на своїй території. Тому що ця земля пам'ятає багато тих, хто приходив. Вони і пішли. І ми незалежно від того, де живемо, чи на півночі, чи на півдні. І сьогодні я радий, що сьогодні українські церкви стають разом до тої молитви, згуртовуючи народ. І тому, якщо ми будемо з Богом, я 100 разів казав і буду повторяти, якщо ми будемо з Богом, то ми переможемо. І ми побудуємо українську державу, яка буде, можливо, в більшій честі слави світі, ніж ті держави, які називають себе сьогодні європейськими. Я перш ніж їхати і закликати на молитву почесних вчинців, на спільну молитву, а не на ділення, я запросив сюди сьогодні гостей духовного центру, монахів Михайлівського монастиря. Це вони в ніч, коли наших дітей били, прийняли їх туди. Це вони обігрівали, це вони захищали, це вони зробили там пристановище в цьому Домі Божому. І вони не з західного регіону. Один із Карпат, другий із середньої, центральної України. Але вони українці. Вони ті, котрі покинули життя світське і встали на чернечий шлях. І вони кажуть, що Україна повинна бути одна, а церква повинна бути з народом. І тому ми сьогодні з вами. І сьогодні ми хотіли б, щоб ви відгукнулися на заклик майданівців мінімально провокувати ситуацію. Прийде час, ми розберемося в ній. Але сьогодні ми повинні пам'ятати одне. Не будеш підтримувати свою армію, будеш кормити чужу. Не будеш відстоювати свою землю, будеш панувати під чужими. Не будеш берегти те, що маєш, втратиш і не знайдеш, і будеш цінити чуже. Тому повинна бути розсудливість, повинна бути смирення, а не рабство. І якщо треба покласти душі свої, то треба покласти їх. Але ми повинні розуміти одне, що без Бога ні до порога. І тому перший день ми вас полишимо. Сьогодні держава приймає правильні кроки. Сьогодні ми бачимо, як стараються вирішити українську ситуацію в правовому полі. Шкода, що забули ті, хто підписували документи підтримки і захисту української держави, коли ми лишалися ядерної зброї. Рахувались би з нами сьогодні. Але ми поступили як європейський народ. Більше того, ми навіть лишилися без національності українці, бо в нашому паспорті просто громадянин України. Ми лишилися всього. Всі інші, ті, хто підписував, сьогодні не враховують, сьогодні розглядають, розігрують нашу карту. Не ми, вони розігрують. І сходу, і заходу. Але ми повинні триматися і бути на тому напрямку, який навіть називається цивілізований європейський вибір. Ми не колгосп, ми господарі. І щоб господарювати, потрібно буде навести лад в нашому українському домі. В тому числі, починаючи із сьогоднішнього дня. І тих, кого ми декларуємо чи делегуємо, повинні приймати такі рішення, щоб вони були близькі до народу, але без агресії, бо любов будує, а зло руйнує. І любов повинна запанувати від Чорного моря до Полісся, від Карпатських гір до тих земель, які називаються східним кордоном. І якщо ми будемо єдиними, то ми будемо гранітний камінь, об який будуть розбиватися потуги наших недругів. Тому що в єдності сила народу
потрібно не тільки співати, а її потрібно і робити. Але перш ніж передати світським чиновникам, організаторам Майдану цього, які тут зразу з вами стоять на протязі не одного місяця. Вони герої, безперечно. Тому що вони сутками з нами. Це діти Майдану. Я хотів би, щоб ви правильно зрозуміли, сприйняли і одну пісню, і підтримали другу пісню. Шли село, шли село, партизани, по своїй українській невільній землі. І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на шолі. І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на шолі. Їм золото за всю Україну, за ту спалену хату, за зброю. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!